Одружитися в магічну дату. На це число наречені записувались за місяць-два. Подружжя Яковенків говорить, три сімки принесуть їм щастя. Це число традиційне, це число сім'ї. Тому ми захотіли, щоб три сімки були в нашій даті свадьби. Ольга та Євген ще чекають своєї черги перед входом. Кажуть, що ця дата їм дісталася випадково. Коли вибирали, не знали. Потім вибрали і так попало, що 07.07.17. Сім від слова «сім'я» будемо сподіватися. Збіг трьох сімок у сьогоднішній даті зробив її привабливою для укладання шлюбу. У Полтаві цього дня на весільний рушник стали 35 пар. З них 5 обрали шлюб за добу. Юлія Кравець, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.